Доброго ранку, шановні глядачі. На годиннику 7:30 і ми розпочинаємо новий інформаційний день. У студії ведуча Ольга Нісміянова. Насамперед, повідомлення від патрульних. Цієї ночі на тих відрізках трас Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка, що їх обслуговує управління патрульної поліції області, не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної в області Людмила Чернилевська. У Хмельницькому в ніч з 21 на 23 червня на номер 102 надійшло 52 виклики. На дорогах міста не сталося жодної ДТП. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Це, зокрема, перетин подвійної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехресть та технічна несправність транспортного засобу. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося, зазначила Людмила Чернилевська. 9 малят народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. 7 хлопчиків і 2 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 100 грамів. Найменша – 2 кілограми 700 грамів. Як повідомила чергова акушерка Жанна Вовк, серед новонароджених – одна двійня – хлопчик і дівчинка. Нові вольєри для тварин з'явилися в Хмельницькому зоокуточку Сергія Пальохіна. Їх збудували для левів, лисиць, вовка, єнотів і носух. Вольєри для ведмедів облаштують за 2 тижні, каже Сергій Пальохін. Повинно бути не менше, ніж 60 квадратних метрів. Ми будуємо його розмірами 120. Буде зроблений невеличкий басейн, де вони можуть купатися. Ну, і пообіцяли, що навіть зроблять таку їм як іграшки, щоб буде стояти і фонтан бити такий, щоб не тільки могли скупатися, а просто стати якби під душ. Нагадаю, у березні він перевіз свій зоокуточок з Хмельницького мікрорайону Дубове на вулицю Степанкову. І тепер це реабілітаційний центр для диких тварин, який займає 1,5 гектара землі. Офіційно відкрити його для відвідувачів Сергій Пальохін планує до кінця літа. Завтра, 23 червня, у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка запрацює місто професій. Цей національний проект в обласному центрі проведуть уп'яте, розповіла його організаторка Тетяна Люлька. Цього року місто професій прийняли 15 міст, серед яких Львів, Дніпро, Маріуполь, Біла Церква та Київ. Головна мета проекту, каже Тетяна Люлька, показати дітям якомога більше професій. У Хмельницькому представлять їх 70. Кількість може збільшитися у день проведення заходу. Учасники міста професій зможуть спробувати себе, до прикладу, у ролі будівельника, надзвичайника або поліцейського. 5 років вони змінювали модель, вона себе підтвердила, довела, що вона ефективна. Діти на вході в парк отримують паспорт, а далі вони зможуть влаштуватися на роботу, отримавши попередній майстер-клас від професіоналів, попрацювавши, вони отримують заробітну плату, і вже після цього вони зможуть витратити зароблені гроші в магазині «Солодощі». Захід буде відбуватися протягом 3 годин, з 12 до 3, і у нас є ще слоган проекту, що вхід дорослим тільки в супроводі дітей. Тому якщо хтось дорослих бажає завітати, то хай бере сусідських дітей з собою, якщо власних немає, племінників, друзів, і приходять. Покази артхаусного кіно «Просто небо» започатковують цього літа у мистецькому дворику, що діє при Хмельницькій музичній школі №1 імені Миколи Мозгового. Як розповіла заступник начальника управління культури міської ради Світлана Шевченко, наразі ведуться перемовини із компанією «Артхаус Трафік». Усі перегляди авторського кіно розпочинатимуться о 21-й годині 13-27 липня, а також 3 та 10 серпня. 13 липня ось якраз ми започаткуємо вперше показ кіно «Під відкритим небом», якраз тут, в мистецькому дворику, і плануємо показати цікаву, на наш погляд, стрічку, біографічну драму про британського поета Далана Томаса «Запалюючі зірки». Ну, от як воно пройде, будемо очікувати і будемо бачити, які далі підбирати такі стрічки, що було би цікавого показати. На тепер це все. Побачимося за півгодини. Залишайтеся з нами.